Знайомтесь, Ірина Бернякович та Дмитро Ольховик. Вона – волонтер із Старокостянтинова, він – уродженець Криму, який пішов боронити Україну. Цих молодих людей поєднує не лише спільна громадянська позиція, а й кохання. Вони познайомились, коли Дмитро лікувався у госпіталі. Відтоді майже не розлучаються. Привезли от нас в госпіталь на реабілітацію без супроводу, під ліками. Він навіть не міг носочки взути. У нього руки так тряслися. І прийшли наші дівчата, які були в шпиталі, і кажуть мені: «Іра, там є такий хлопець, шкода його, він ні з ким не хоче говорити, нічого. Там, як вчилася трохи на психолога, то може попробуй з ним поговорити». Я прийшла, він спав, ми йому кросовки принесли, розбудили його, почала з ним розмовляти, він мені відповів. Дмитро розповідає, брав участь у Майдані на півострові, але коли зрозумів, що це все безрезультатно, вирішив перебратись на материкову Україну. Розумів, що в мене там нікого немає, ну я все одно робив свій вибір. Так, як я надумав зробити, що от мені треба уїхати, і я просто якби зібрав речі, всі документи і поїхав. Якби їхав, не знаю куди. Взяв білет на останні гроші. Хватило тільки до Дніпропетровська, до Дніпропетровської області, до міста Дніпродержинська. Там хлопця розпочалось нове життя, а згодом і військова служба. За час перебування на сході він бачив усе – і вірну дружбу побратимів, і зраду командування. Це було саме Дебальцево перший раз у 2014 році. Чому ми потрапили в полон? Бо не було командування нормального, не було комбата, і командир був, ну він не міг віддати наказу без комбата. А комбат на той момент, коли треба було нам віддавати приказ, що нам робити, чи відступати, чи нам далі стояти, наш комбат, він просто розвернувся і уїхав. Уїхав в сторону Артемовська. Та усе це у минулому. Сьогодні Дмитро готується до нової роботи, навчається мирній професії, планує весілля. Разом із Іриною мріють про двох діток – хлопчика та дівчинку. І запевняють, змалку виховуватимуть їх патріотами. Про що мрієте? Вже як майбутня сім'я? Про маленьких українців. Так. А скільки ви хочете діток? Два. Сестричку і братика. Я, наприклад, буду своїх дітей виховувати так, щоб вони вважали себе хазяєвом на своїй землі, щоб вони знали, що господарі тут тільки вони. Дарина Денисенко, Юрій Чорний для інформаційного випуску.